Зернятко до зернятка на Кіровоградщині розпочалася весняна посівна компанія. Завдяки теплій погоді, польові роботи стартували на два тижні раніше, ніж торік. Для сівби фермери зорали більше півтора мільйона гектарів угідь. Як завше, вирощуватимуть соняшник, сою, кукурудзу, ріпак, зернові та зернобобові культури. Наразі ярими ячменем та пшеницею аграрії засіяли вже близько однієї тисячі гектарів землі. В Департаменті агропромислового розвитку наголосили Обсягів зернових культур в області цьогоріч буде достатньо як для експорту, так і для внутрішнього споживання щодо харчової та продовольчої безпеки, то в принципі немає причин для хвилювань, тому що область використовує тільки 10% всього зернового ресурсу, яку область вирощує для своїх потреб, для харчових потреб, для видачі зерна на паї.